25 год второй. Ну, к сожалению, масла сливочного у нас нет. Фахівці управління освіти, охорони здоров'я та члени батьківського комітету позапланово інспектували дошкільний навчальний заклад номер 52. Тетяна Січева, завідувачка садочком, розповідає про вилучення продуктів, яке здійснили 20 лютого під час обшуків. Були ізъяті сир твердий, сир кисломолочний, масло. По накладним проходить масло, а далі вже скаже експертиза. Розповідає, годують 14 груп. До комбінату не мають жодних претензій. Нарікань немає. Ми задоволені, бо був інший директор КОПа, було дуже важко. Дуже важко і багато поганої продукції. Олена Іваненко, мати шестирічної дитини, також перевіряла харчоблок як представниця батьківського комітету. Дуже подобається, як готують. Вони задоволені. Моя дитина відвідує дитячий садочок, четвертий рік, випускна група. Ні одного зауваження по поводу їжі у дитини не було. Ліна Іськова, інспекторка відділу захисту прав дітей, говорить, що спільно з управлінням освіти перевіряли якість продуктів щомісяця. В комісію входять як відповідальна за харчування, представник школи, представник батьківської громади, представник учнівського самоврядування. Вони відвідують і харчоблок, відвідують і їдальню, залу обідню. Ну, що вони можуть проконтролювати, це зберігання продуктів, витримання температурного режиму, наявність продуктів, які є в накладній. Комісія контролю перевіряє бракеражі, які веде зав виробництвом. Це бракеражі готової продукції, сирої. Є медична сестра у закладі, яка знімає проби. Розповіла, що жодного отруєння в їдальнях зафіксовано не було. Сьогодні перевіряли 4 заклади освіти. 2 дошкільних, садочок номер 52 та 141, а також 2 загальноосвітні школи – 51 та 32. В 51 під час обшуків вилучили майже 7 кілограмів масла, стільки ж сиру. Ще залишилась колбаска на бутерброди. Масло у нас ізяли, але сьогодні привезуть. А хто привезет? Ну, привезет наш комбінат. Да, ну ми один день. От вчора ми поработали без масла. Надія Іванова, головна спеціалістка управління освіти Миколаївської міськради, розповідає, що скарги з приводу харчування надходять рідко. Озвучує їх. Хотілося б, щоб порція була більше за вагою. Дуже рідко на якість харчування. Ми зразу реагуємо, виїжджаємо, запрошуємо керівництво КОПа і з'ясовуємо, чи відповідає дійсності таке зауваження чи ні. Батьки скаржаться на те, що дітей харчують ковбасними виробами, але вони передбачені інструкцією з харчування. Інша справа, якої вони якості. Висновки комісія надасть до 28 лютого. Національна поліція на офіційному сайті оприлюднила результати проведених досліджень. Вилучене в ході обшуків 20 лютого масло не є вершковим. Масова частка молочних жирів указаній продукції складає менше 1%. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.